Ви скажіть, що Сербія вакцинується спутником Ві. Ні. Сербія вакцинується спутником Ві. Маніпуляція. Сербія справді серед лідерів із вакцинації у Європі. Там щепили вже майже 30% населення. І міністр охорони здоров'я намагається пояснити успіхи вакцинації у Сербії тим, що вони вакцинують громадян переважно російським спутником. Але це не так. 3/4 сербів щепили вакциною китайської Сіновак, а російський спутник на другому місці. Також використовують вакцини Pfizer та AstraZeneca. Сумасшедшая ефективность. И врач мне сказала так, дословно. Вторая вакцинация Sputnik V дает 100% гарантию от коронавируса COVID-19. Маніпуляція. По-перше, свідчення одного лікаря – не показник ефективності та якості вакцини. По-друге, хоча ефективність спутника майже 92%, вчені досі занепокоєні, що її розробку прискорювали, аби використати вакцину для розширення політичного впливу Росії. Детальні дані другого етапу досліджень приховували. Не затверджена вакцина і Європейським агентством лікарських засобів. Деякі країни, зокрема Чехія та Бразилія, відмовляються від поставок Спутника, тому що їхні регулятори не можуть назвати препарат безпечним. Причина – відсутність низки документів, зокрема даних про виробництво та якість вакцини. Безусловно, когда пандемия во всем мире, когда нет нигде такого динамики экономического роста и процветания, но Украина стала одной из самых худших стран в мире по уровню падения сегодня ВВП. Неправда. Падіння ВВП України за 2020 рік навпаки – одне з найменших в Європі та світі. Наша економіка впала на 4%, а, наприклад, економіка Франції і Греції впали на 8%, Італії – на майже 9%, Португалії – на 7,5%, Німеччини – на 5%, а Іспанії – майже на 11%. І це лише розвинені країни Європи. У більшості країн, що розвиваються, падіння економіки також може виявитися значно вищим 4%. Але найдовше перемир'я все-таки було за Зеленського. Останні з середини липня до початку січня. Неправда. Перемир'я на Донбасі розпочалося 22 липня. Утім, бойовики та Росія його систематично порушували. І з того часу і до 9 січня спеціальна моніторингова місія ОБСЄ зафіксувала понад 5700 порушень режиму тиші. Із них близько 2400 – це обстріли.